Зростання економіки України під загрозою. Високі ціни на енергоносії та ускладнення епідемічної ситуації зумовили погіршення прогнозу НБУ щодо зростання ВВП у 2021 році. Також через логістичні перешкоди у світі обмежуватимуть випуск української промисловості. Це стримуватиме темпи відновлення економіки і наступного року. Тоді очікується зростання ВВП на рівні 3,8 замість прогнозованих 4. Про це стало відомо на прес-брифінгу щодо рішення правління НБУ з монетарної політики. Ми, на жаль, матимемо серйозні проблеми з виплатою пенсій, з виплатою зарплат, соціальної допомоги. Ми не матимемо грошей у бюджеті для того, щоб утримувати армію, для того, щоб утримувати соціалку, для того, щоб підтримувати наші регіони. Перше, що потрібно вже сьогодні, не завтра, а сьогодні робити, це розпускати парламент, обирати новий, формувати новий уряд, новий план, нову програму, новий курс. І, звичайно, робити все для того, щоб ми забезпечили країну новою змістовною економічною політикою.